Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з анонсу тих подій, які трапилися на Миколаївщині за останню добу. Президент України Петро Порошенко під час ефіру на телеканалі BBC заявив, що війна ведеться не з терористами, а з військовими Російської Федерації. Ми не воюємо з підтримуваними Росією сепаратистами. Це справжня війна з Росією. Учасники антитерористичної операції передали військовому госпіталю нове медичне обладнання. Після війни хочеться, щоб менше було ребят проблем. Я сам з цим всім сталкувався. Заслужений артист України Олександр Сичов презентував свою нову концертну програму. Зі святом його вітали прихильники. Желаю тобі, Саша, здоров'я крепкого, вдохновення і всяческих благ. На сході України точиться війна, однією зі сторін якої виступає саме Російська Федерація. Про це заявив Петро Порошенко під час прямого ефіру на телеканалі BBC. Давайте говорити напряму. Ми не воюємо з підтримуваними Росією сепаратистами. Це справжня війна з Росією. Сьогодні захопили 2 російських військових. Кілька тижнів і місяців тому захопили 20 та 60, відповідно, солдатів російських спеціальних підрозділів. Це черговий сильний доказ. I see the yesterday or the day before yesterday some British paper and it's saying that it in quote Russian soldier. Please come to Kyiv. Я прочитав позавчора у одній газеті, що вислів «російські солдати» пишуть у лапках. Приїдьте до Києва та перевірте самі, що немає причини писати це в лапках. Це реальні офіцери російських сил спеціального призначення, які приїхали сюди воювати. Ці 2 російські солдати вбили одного з моїх солдатів. З ними поводяться у відповідності до всіх гуманітарних норм. Ми даємо доступ до цих солдатів усім гуманітарним організаціям. До них вже приходили представники ОБСЄ та Червоного Хреста. Які ще докази ми маємо надати світу? Хоча світ нам і так довіряє. Які докази ми маємо ще надати Росії, що це їхні солдати, їхні регулярні сили та їхня війна і агресія? Медичне обладнання на суму 50 тисяч гривень передали учасники антитерористичної операції Миколаївському військовому госпіталю. Кошти були зібрані під час благодійного акціону фоторобіт виставки «Пекельний аеропорт». Виставка фоторобіт лос-анджелеського кореспондента Сергія Лойка «Пекельний аеропорт» пройшла в Миколаїві місяць тому. Тоді вдалося зібрати під час аукціону 50 тисяч гривень. Найвідоші миколаївці за 2 години розкупили всі експонати. Таким чином долучились до благодійної акції на підтримку поранених бійців. Безусловно, хочеться в першу чергу поблагодарити всіх тих, хто участвував в цій виставці, всіх тих, люди, хто проявили своє бажання і хто приобрели ці картини. Закупити нове медичне обладнання для військового госпіталю на виручені кошти – ініціатива організаторів виставки. Миколаївські кіборги протягом декількох місяців захищали Донецький аеропорт. Деякі в боях отримали поранення. Тому не з чуток знають, чого потребують військові лікарі. Після війни хочеться, щоб менше було ребят проблем. Я сам з цим всім сталкувався. Це дуже важливо і потрібно. Для всіх ребят, які були ранені, дай Бог, щоб це вже все нарешті закінчилось. 2 компресорних інгалятори, 6-канальний кардіограф, монітор добового артеріального тиску, електрохірургічний апарат. Медики такому поповненню раді, адже нове обладнання дасть можливість оперативно діагностувати і лікувати пацієнтів. Наприклад, даний апарат, тобто не треба таскати з собою балон з кислородом, це вже удобно. Тобто можна взяти любую розетку включив, і вже пацієнт отримує кислородну інгаляцію. Спілка військовослужбовців і надалі проводитиме благодійні акції на потреби госпіталю. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Очаківські морські котики отримали ще один переобладнаний БТР. Допомогли в ремонті техніки місцеві портовики.
Ця бойова машина обладнана зварювальниками Очаківського морського порту, хоч і не нова, хоч і морально застаріла, але все ж таки може нести бойову службу. Командно-штабна машина на базі БТР-60 призначена для управління і зв'язку на полі бою. Встановлені протикумулятивні екрани значно підвищують шанси екіпажа на виживання при влученні протитанкової гранати. Вона застрягає між сіткою, снаряд, і вона не долітає так же саме в бронь. Вартість обладнання таким захистом – до 1500 доларів за один комплект. Досвідчені зварювальники можуть встановити решітки на БТР за 2-3 дні. Військові дякують. Таким способом портовики обладнали для них вже третю машину. Состояние їх було ніже середнього. Благодаря порту їх ввели повністю в бойовий строй. Тобто він нам допомог з недостаючими запчастями, плюс обварив. Очаківський морський порт вже давно допомагає підшефному 73-му морському центру спеціальної підготовки. Без уваги не залишаються і сім'ї загиблих воїнів. Раніше ми допомагали їм в обустройстві казарм, учебних класів. В настоящее время, я же говорю, вот, к сожалению, так вийшло, що приходиться екранувати БТР. Вже незабаром ця бойова машина відбуде в зону проведення антитерористичної операції. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. В одному із дошкільних садочків Казанківського району виявили хвору на дизентерію дитину. 37 людей, які контактували із хлопчиком, були госпіталізовані. Лікарі зауважують, що стан дошкільника задовільний, але результатів обстеження решти очікуватимуть протягом 3 діб. З цього приводу ми зателефонували голові прес-служби управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Юрію Багрянцеву. Юрію, скажіть, будь ласка, яка ситуація на Казанківщині та що там відбувається взагалі? Щодо ситуації в Казанківському районі. В одного з вихованців дитячого садочку, 4-річного хлопчика, виявлено збудник дизентерії. Зараз дитина вже пройшла ретельне обстеження, знаходиться під постійним наглядом лікарів. Результати проведених досліджень стануть відомі через 3 дні. Стан хлопчика лікарі оцінюють як задовільний. Вихованців дитячого дошкільного закладу, персонал дитячого садочка та контактних осіб обстежено, і результати проведених досліджень також будуть відомі за 3 дні. Протягом найближчих 5 днів вони знаходитимуться на постійному контролі під постійним медичним наглядом. Наразі проведено усі необхідні санітарно-епідеміологічні заходи. Дошкільний заклад працює у звичайному режимі. На сьогоднішній день нових випадків захворювання не виявлено. Завдяки професіоналізму та самовідданості медичних працівників ситуація тримається під контролем. Це добре. Ні в коєму разі це не можна називати епідемією, тому що, по-перше, щоб це було епідемія, це потрібно якнайменш 3 особи потрібні захворіти, і тільки тоді вже працює система епідеміологічного контролю. Але медичні працівники готові до будь-яких дій, ускладнень, але зараз точно на цей час можна казати, що усе добре. Навіть ще не виявлено жодної людини, у якій є навіть симптоми. Але медики усіх особ будуть 5 днів, я наголошую, 5 днів будуть під контролем медичних працівників. Дякую, Юрію. Сподіваємося, що нічого серйозного після завершення цих 5 днів лікарі не виявлять. А ми продовжуємо. В акваторії Чорного моря проводяться розмінування території від боєприпасів Другої світової війни. Поблизу Кінбурнської коси та острова Березань працюють піротехніки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Протягом тижня вже виявлено понад 500 небезпечних знахідок. Упродовж останніх 3 років поблизу прибережної смуги та із затоплених барж з боєприпасами в Ягорлицькій затоці та мінного загороджувача біля Кінбурзької коси піротехнічним підрозділом було вилучено близько 7 000 боєприпасів часів Другої світової війни. Представники влади разом із рятувальниками проінспектували територію, ознайомилися з ходом проведення робіт з розмінування.
по программе безопасности Николаевской области, которая прописана до 2017 года. Из резервного фонда Николаевской области были выделены средства в размере 65 тысяч гривен для того, чтобы разминировать и, соответственно, данную территорию, которая относится к прибрежной линии, где отдыхают в летний период большое количество туристов, это тысячи туристов. А для нас самое важное и главное – это безопасность наших граждан. Небезпечні знахідки рятувальники відшуковують спеціальною технікою. Показали процес транспортування та знешкодження вибухонебезпечних предметів, а також ознайомили з матеріально-технічною базою. З 12 травня проводимо розмінування прибережної зони Кімбрської коси і обслідування дна Чорного моря Кімбрської коси. За період, який ми знаходимося тут, вже вдалося знайти більше 500 одиниць вибухонебезпечних предметів. Роботи з очищення акваторії Кінбунського півострова від вибухонебезпечних предметів тривають. Перший етап планується завершити у червні цього року. За цей період буде перевірено близько 5 тисяч квадратних метрів акваторії поблизу затонулих об'єктів. У Покровській сільраді було проведено нараду з сільським головою, представниками громади і активістами. Прежде всего мы посетили Кимбургскую косу, потому что это важный для нас территориальный объект, который находится в Николаевской области. Впереди реформы территориальные, объединения громад, поэтому я провел встречу с депутатами сельского совета, с главой сельского совета. Были заданы очень правильные вопросы, которые касаются жизнедеятельности населенных пунктов на Кимбургской косе. Актуальних питань порушено багато. Це і добровільне об'єднання територіальних громад, і розвиток інфраструктури, і браконьєрство, і будівництво причалів, і мисливське угіддя. Під час зустрічі обговорили переваги та недоліки об'єднання територіальних громад, внесені пропозиції про об'єднання Покровської сільради з Куцурубською або Зучайківською. Тетяна Гоменна, Сергій Єрмаков, ТНМ. В Миколаєві відбулося судове засідання по справі сумнозвісної кредитної спілки «Флагман». У ньому взяли участь сотні обманутих вкладників. Але, на жаль, вони й цього разу навряд чи дізнаються, коли отримують свої гроші і чи будуть покарані посадовці «Флагману». Запросити людей на судове засідання вирішила прокуратура, хоча головуючий суддівської колегії Володимир Алійніков – не розуміє, для чого це було зроблено. Адже судова справа в існуючій конструкції передбачає розгляд правомірності угоди про надання кредиту на 9 мільйонів гривень кредитній спілці «Акорд». Що ж до відповідальності засновників «Флагману» за розкрадання чужих грошей, а йдеться про вклади на 45 мільйонів, та їх повернення, то ці два питання, як і подальша доля обкрадених пенсіонерів, не є пріоритетними цієї конкретної справи. Тож кошти на конверти та марки для повісток суд витратив даремно, а люди, які сподівалися почути щось нове, про свої гроші даремно били ноги. Втім, судове засідання лише почалося. Більш детально про його перебіг ви зможете дізнатися у наступних випусках ТНМ. День писемності відзначили у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Студенти кафедри слов'янської філології на своєму заході згадали історію започаткування цього свята. Свято приурочено до Дня вшанування пам'яті святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, слов'янських просвітителів та проповідників християнства. Студенти намагалися уявити, як тодішні просвітителі змогли створити слов'янську абетку. Тетяна, студентка другого курсу, розповіла, бажання провести цей захід в неї з'явилося давно, адже викладачі багато розповідали про святих. Желання, яке породилось, тому що я люблю свою майбутню професію, тому що я люблю нашу кафедру, наших преподавателів, які нас мотивують на те, щоб ми активно задіювали себе от в таких ділах. Також студенти намагалися показати, що російська, українська, білоруська мови споріднені і мають спільний корінь – старослов'янську. На мой взгляд, просто, к сожалению, за многих, в том числе и политических событий, мы начинаем забывать о том, что славянские люди все-таки в первую очередь близки духовно, как бы ментально.
даже в лингвистическом смысле, да, потому что это родственные языки. И я считаю, что важно об этом напомнить именно вот таким образом. Студенты этот момент сегодня представят нам, соответственно, в костюмах, потом в песнях славянских, не только на украинском языке и русском, но и на польском, на болгарском, на білоруському. Цьогоріч викладачі університету вирішили, що День писемності філологи російської та української мови святкуватимуть по-різному, ставлячи різні акценти під час заходу. А тому студенти спеціальності «Українська мова» відзначатимуть цей день завтра. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини, Миколаївщини. Заслужений артист України, диригент хору, талановитий виконавець та скрипаль Олександр Сичов представив нову концертну програму «Любов єднає покоління». На свято автор запросив кращих друзів та своїх колег по музичному цеху. Мені дуже приємно, що сьогодні зібралися саме друзі, саме шанувальники моєї творчості. І тому я назвав цей вечір літературно-музичною композицією «Любов єднає покоління». Саме любов об'єднує нас, вона приносить мир, злагоду та спокій в наші домівки. Колеги розповіли, таких людей, патріотичних, відданих своїй країні і справі, ще треба пошукати. Це один з найкращих солістів Миколаївської обласної філармонії, який завжди цікаві готує програми, завжди готує авторські пісні. Пише музику, сам чудовий виконавець, скрипаль і вокаліст. Саша робить дуже багато для розвитку дитячого творчества. Пише багато пісень, розкриває молодіжний потенціал. Тобто відкриває і зажигає маленькі нові зірочки. Желаю тобі, Саша, здоров'я крепкого, вдохновення і всяческих благ. Активісти волонтерського руху Миколаївщини нагородили Олександра Сичова нагрудним знаком за допомогу військовослужбовцям із зони АТО та дітям із неблагополучних сімей та інтернатів. Автор неодноразово влаштовував благодійні концерти. Этими нагрудными знаками первой и второй степени мы награждаем тех людей, которые фактически привнесли свою определенную лепту в развитие этого волонтерского движения, благотворительного движения в нашем городе Николаеве и вообще в Украине. Під час концерту автор презентував нові композиції. Шепло мені є небо край, і перший промінь зотися для нас співає. Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, телевізійні новини, Миколаївщини. На цьому в мене поки що все, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Продовжить ефір прогноз погоди, тож на все добре.